Постріл! У нас моя роль роти заключається в тому, що моя рота має наносити саме більше вогневе ураження для того, щоб піхота, яка штурмує наші позиції, продвигалась вперед. Постріл. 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 Як показує карта просування наших військ, то дуже вдало ми просуваємося на запорозькому напрямку, на Бахмуті. В оточення беремо Бахмут. Думаю, ще трішки, та ті території, які ми втратили, ми заберемо обратно. Ну как бы тренер знает твои герои? Тренер должна знать твои герои? А, привет. Координатом, в принципі. Чи? Ні, факт, що там наші дні. Координатів тут не існує. Да, тут з координат... Наші пішли, практично там якось відступили, перегрупували, знову пішли. І такого освітлення немає, стаціонарно. Коли ми починаємо їх закидувати, танцевать не предлагаю. Ми ж кажемо, ви там щось там її перевіряєте, знаєте, таке от. Перевіряємо. Добре. Ось тому в лиху годину ми закляті і вперті. Бо для вільної людини рабство гірше смерті. У перший час, тим більше, я не військовий. Але... Ми вистоїмо, а не наскільки. Ми завжди будемо вистоювати. У нашому напрямку підтримка наступу і підтримка оборони. Якщо наші йдуть в наступ, ми їх проробляємо. Позиції ворога, і якщо ворог йде наступ, ми його зупиняємо. Увага! Постріл! Ну, бета, спрашивай, закинуть.